Стань голосом тварин, тепло не в хутрі, тепло в тобі. Усіх є право на життя. Плакати з такими написами майоріли під стінами Волинського облому з драмтеатру. Попри холод, тут зібралися зоозахисники, аби достукатися до свідомості волинян. Активісти вимагають заборонити виробництво хутра в Україні. За мітингувальниками спостерігала наша знімальна група. Всеукраїнська акція «Знімай хутро назавжди» не оминула і Луцьк. Зоозахисники вийшли на театральний майдан міста, аби зібрати підписи на підтримку законопроекту про заборону хутряного виробництва в Україні. Ми, як зоозахисники, категорично проти того, що тварини, які вбиваються для виробництва шуб, шапок і так далі, вбиваються дуже жорстокими методами. Це електричний струм в анальні отвори і в рот. Часом з напівживої тварини знімають шкіру, коли вона ще дихає і працює її організм. Це газові камери, це забиття дубинками. Нагадаємо, в селі Підгірне Рожищенського району на громадському обговоренні місцеві мешканці вирішували, чи підтримати будівництво норкової ферми українсько-голландським підприємством. Із 117 учасників «за» проголосували 74. Галина Недогода обурюється, мовляв, люди не розуміють екологічну небезпеку діяльності такої ферми, адже тварини завжди є переносниками різних інфекцій. У результаті це інфіковані землі та отруєна вода. Хутряне виробництво з Європи, яка починає його закривати, юридично забороняє хутряні ферми або створює умови для неможливості їх існування в себе на своїй території. І європейці почали переміщати це виробництво в країни, в яких недосконале законодавство, яке дозволяє забруднювати наші підземні води, наші землі, створювати екологічні колапси на територіях, де розміщується це виробництво. Зоозахисниця Валентина впевнена, кожна куплена шуба – це культивування жорстокості. Тварини хочуть жити, немає в нас потреби живих здирати шкіру, це дуже страшно. І в яких умовах вони там утримуються, це одне. І що вони живуть і чекають тільки своєї смерті. І не кам'яному віці ми живемо, щоб з хутра. Тоді люди вбивали тварин, щоб одягнутися, а в нас такої потреби немає. Всі мають право на життя. Про те, щодо хутряного виробництва в Україні та самої акції, зокрема, думки лучан кардинально розділились. Я не знаю, ну шкода тварин, але ж якщо люди люблять, я, наприклад, теж якби мала змогу, купила б якесь хутро. Я не маю натуральної, скажімо так, шуби, я би її не хотіла, тому що насправді зараз світ настільки розкручений, наскільки можна зробити ідеальний просто суперзамінник, що ти подивишся і ти не скажеш, що це натуральне хутро. Ну, для чого тоді вбивати тих нещасних тварин? Не розумію. Я вам хочу сказати, що, звичайно, що треба бути зі всім світом, якщо так розібратися. В нас вже такої потреби в хутрах немає, як на півночі. Та? Якщо там для них необхідність така чисто життєва, тому що все-таки, я вам хочу сказати, в 40-градусний мороз дуже важко вижити без валянок і без хутра. Так? То в нас же цієї необхідності абсолютно немає. І я вважаю, що це лишнє. По цьому поводу я можу розказати багато. По цьому поводу зверніться в санепідемстанцію, там є дані, скільки людей захворіло від сказу, від покусу бездомовними собаками. От вам хутро, бачите? О, бачите, що робиться? Треба з цим боротися, а не захищати, не знати, що. Ну, я проти, в принципі, видно по моїй шубі, що я так, ну, в принципі, з нинішніми технологіями є, ну, можна собі придбати шубу з штучного хутра, і вона буде така само ж тепла. Ну, я не бачу потреби в цьому. Мені здається, це ще якісь пережитки вже минулого. Зоозахисники кажуть, попит породжує пропозицію, тож важлива відмова від хутра кожної окремої людини. Зазначимо, у разі ухвалення законопроекту про заборону хутра в Україні парламентом, хутрове виробництво заборонять з 1 січня 2025 року. Наталія Калашнікова, Дмитро Кудик. Для новин на часі.